Всім доброго ранку, шановні мешканці Васильківської територіальної громади, вся Україна. Хочу повідомити, що сьогодні близько 7 години ранку ворожі сили обстріляли місто Васильків. 8 ракет влучили і обстріляли аеропорт. Внаслідок завданих ракетних ударів аеропорт повністю знищено. Знищено льотну полосу. Здетонував склад з боєприпасами, і вони досі детонують, тому що одна з ракет влучила саме в склад боєприпасів. Також знищено склад з паливно-мастильними матеріалами. Внаслідок цього повністю ліквідовано здатність нашого аеропорта. Тому всіх мешканців нашої громади я прошу зберігати спокій, я прошу залишатись вдома. Я щойно проходила скрізь базар, там неймовірно велика кількість людей. Люди, що ви робите? Ви думаєте, що ви безсмертні? Будь ласка, залишайтесь вдома. В нашому місті зараз небезпека. Будь ласка, не виходьте без потреби на вулиці. І ще раз всіх повідомляю, що ці 8 ворожих ракет, які сьогодні прилетіли до нас вранці, це наші вороги, які нищать наш аеродром, які нищать наші боєприпаси наших ЗСУ і нищать наші паливно-мастильні матеріали. На жаль, ворог не звітує нам, коли він буде вести ракетні обстріли. І, на жаль, ПВО не завжди може спрацювати. І коли ви пишете мені повідомлення, чому не повідомили, я не знаю, що вам сказати, яку дати відповідь на такі недолугі запитання. Тому, коли ви просите також запустити громадський транспорт, і хтось думає, що вже наступило мирне життя, на жаль, ще ні. На жаль, ще немає в нас перемоги, але вона обов'язково буде. Я прошу всіх вас зберігати спокій. Я прошу всіх вас без потреби не виходити на вулиці. Я прошу всіх вас, якщо ви бачите, що летять ракети, поводитись згідно інструкції і по можливості залишатись в укриттях. Якщо терміново я не виходжу в ефір і не повідомляю, що сталося, це значить, що в мене на цей момент є більш важливі завдання, які треба негайно виконати. Дякую за розуміння, дорогі друзі, зберігаємо спокій, залишаємося на зв'язку, не лякаємося чорного диму, який є, це горять паливно-мастильні матеріали на аеродромі. Тому ситуацію контролюють Збройні Сили, в які ми віримо. Мирного всім нам дня. Сподіваємось разом з вами, що це останні обстріли на сьогодні, але зрозуміло, що ми цього не знаємо. Тому будьте всі, будь ласка, дорослими і дотримуйтесь правил безпеки. І найголовніше для кожного з вас – це зберегти своє власне життя. Залишаємось на зв'язку, коли будуть ще повідомлення важливі, негайно буду вас повідомляти. Дякую.